8.30 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. Студії працює Юлія Головня. Гравці до 60 років та ветерани білярдного спорту у Житомирі змагалися з класичної комбінованої піраміди. Турнір розпочався 8 лютого і проводився на честь 65-річчя бронзового призера чемпіонату Європи житомирянина Юрія Прокопчука. Дводенний турнір з відкриттям. У ньому, зокрема, бере участь і гравець з Німеччини. Серед сеньйорів беруть участь в турнірі 23 спортсмени віком до 60 років, а з-поміж тих, кому за 60 – 8 учасників. Володимир Квасюк з Вінниці в Житомир приїздить на всі змагання. Це моє хобі, я люблю цей вид спорту, сам бувши спортсмен, але тим, чим я займався в молодості, не можу за станом здоров'я, тому знайшов більярд, займаюся більярдом. Дружина приймає це з розумінням. І я щасливий, що в цьому плані в мене ніяких питань немає в сім'ї, і вона знає, що якщо я їду на змагання, значить воно мені потрібно. Після кожного турніру я десь молодшую на роки 5, як мінімум. Ну, серед ветеранів свій час вигравав Кубок України, чемпіон України в командному залі, який був по Вінниці, чемпіон області неодноразовий. Сьогодні ще біляр, ну, ми знайомі багато років, ви знаєте, і людина віддала, ну, напевно, більшу частину свого життя цьому нашому виду спорту. Вадим Польовий приїхав з німецького Гамбурга, але починав грати в Україні. На жаль, в Німеччині більярду класичного нашої піраміди немає. Тому доводиться долати 2000 кілометрів, щоб пограти в улюблену гру, зустрітися з товаришами. Вся Європа грає в пул та снукер. Я живу зараз в Києві, але починав більярд в Житомирі. Юрій Прокопчук – це людина, яка дуже грає гарно свої. Мені це дуже сподобалось. Я також намагаюся використовувати в своїй грі його стиль. Як він на щось налаштувався, то він це доб'ється свого і цим заряджає інших. Сам ювіляр Юрій Прокопчук також є учасником турніру. Ідея виникла, тому що якби в Житомирі мало вже білярдних клубів, зараз залишилось там 2-3 клуби, а було раніше 10-15 клубів. І хотілося б якби популяризувати цей вид спорту і зробити такий ювілейний турнір. Приїхали сильні спортсмени з Німеччини, з України, Миколаїв, Одеса, Львів, Кам'янець-Подільський, ну, багато-багато моїх друзів. Найбільший мій успіх якби на більярді. В Пивницькому, да, посів третє місце, якби бронзовий призер чемпіонату Європи. Це був перший чемпіонат Європи серед ветеранів. Переможці турніру стануть відомі 9 лютого у другий день змагань. Сергій Багінський, Ігор Грач. Новини на Суспільному. Житомир. На цю годину це все. Наступний випуск новин очікуйте о 13.30. З вами була Юлія Головня. Побачимось.